Дощ, сніг, хуртовини, негода розгулялася Україною. Чи справді більшість британців прагнуть Брекзиту? І навколо світу за півтора місяця рекорд французького яхтсмена. Ви дивитесь новини, я Ольга Бондарчук. Добрий день. Трагічна доба для наших армійців. На сході загинули троє військових. У штабі АТО зафіксували 14 обстрілів. Бойовики застосували майже все наявне озброєння. Найгарячішою було на Світлодарській дузі. Українських захисників російські наманці обстрілювали з важкої артилерії 152-го калібру. Зі 120-мм мінометів ворог вів вогонь біля Лебединського і Павлополя, а з БМП противник гатив у позиціях села То біля Гнутового. На передових рубежах напередодні побували наші кореспонденти. Нічого не трогаємо руками. Чому? Тому що територія була раніше приналежала сепаратистам. А що знаходять? Розтяжки. Міни. Дуже багато саморобних виробів. Не маскують під, там, під пачку сока. Цю територію вже більш як рік тому наші військові відбили в бойовиків. Проте й досі ходити тут можна лише перевіреними стежками. Я пробігаю, ви пробігаєте і всі по одному. Там є одне місце, воно прострілюється. Там прострілюється, а ви там ризикуєте. Лінія оборони наших бійців – суцільні руїни. Ворожі обстріли не вщухають. Уже тиждень, як на передовій з'явився стрілець із протитанковою рушницею, кулями розбиває цегляні стіни. У ПТРД у них ПТРС работает, это регулярно, это 14,5 калибр. Он передвигается, получается, у него два пулеметчика, они нас отвлекают и только высовываются чуть-чуть. У них тепловізори якби стоять теж, і він, виходить, з ПТРД тебе. Окопи противника тут можна розгледіти і без оптики. Ось це в цих розвалених, у них СПшки, вон диміться їх бліндаж, розстояння 70-35 метрів, в зависимості від часу суток. Акуратно голови. У промзоні на території колишнього дачного селища бойовики обладнали три лінії оборони, і в кожної своє призначення. Первая постоянно провоцирует каждый вечер, только темнеет. На второй сидят там такие с ПТРД, с крупными винтовками, начинают прицельно бить, разбивать. Ну а третья там минометы. Там куча домов, подвалы занес минометы и все. При цьому бойовики намагаються, не виходячи з окопів, наблизитися до позицій наших військових. Ну видите, рядом подкапуются, блин, потихонечку. Так що до нас підходять. З нічних обстрілів бойовики перейшли на цілодобові. Кілька днів поспіль від самого ранку б'ють по наших армійцях з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Ірина Баглай, Даніїл Снісар, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер. Вже завтра противник може піти в наступ по всій лінії зіткнення, заявляють у штабі АТО. Такий прогноз пов'язують із заявою Міноборони Росфедерації про намір відкликати російських офіцерів зі спільного центру з контролю за припиненням вогню. У штабі не виключають активізації ворожих ДРГ і посилення бойовиками обстрілів житлових кварталів, щоб потім звинуватити в цьому українських армійців. 60 нацгвардійців постраждали під час штурму Жовтневого палацу, який влаштували прихильники руху нових сил Михайла Саакашвілі. 15 силовиків ушпиталили. Усі потерпілі отруїлися невідомою речовиною, яку розпилювали протестувальники, повідомили в поліції. Напередодні симпатики Саакашвілі вийшли на мітинг і згодом почали штурмувати Жовтневий палац. Там саме тривав концерт. У приміщенні було близько 800 людей, серед яких і діти. Вийти з палацу їм вдалося лише після того, як правоохоронці звільнили будівлю від мітингарів. Було дуже багато представників прихильників Саакашвілі, які стояли навколо. І ми не могли довго зайти в Жовтневий палац. На жаль, багато діти були перелякані, да. Тобто досить такі молодики були по-бойовому налаштовані. На даний момент слідчі розпочали два кримінальні провадження за статтею 15 статтею 341 Кримінального кодексу, це замах на захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Також статтею 345 Кримінального кодексу погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Дії прихильників Саакашвілі отримали реакцію з боку низки міжнародних дипломатів. Посли Канади, Великобританії та Сполучених Штатів розкритикували спробу штурму і про це написали у Твіттері. Кажуть, захоплення і руйнування публічних будівель – це зловживання правом на мирний протест.
Сам же Саакашвілі з'явився до ГПУ, але давати свідчення відмовився. Сьогодні його викликали на допит на 9 ранку за кількома справами. Саакашвілі прийшов у супроводі своїх адвокатів і прихильників, але заходити до кабінету слідчого відмовився. Заявив, що ГПУ не має права його допитувати, адже його справу за підслідністю має розглядати СБУ Київської області. У Генпрокуратурі стверджують, що всі відповідні повноваження мають і виключить політика на допит повторно. У Черкасах СБУ затримала агента російських спецслужб. Хродженець Самари довго жив в Україні і навіть отримав громадянство. Зовнішня розвідка Росії завербувала його ще 96-го року. Відтоді чоловік працював на федеральні спецслужби. З початком російської агресії він активно вербував найманців до терористичних ЛНР та ДНР і передавав своїм кураторам інформацію про переміщення українських військ. У скоєному затриманий аж ніяк не кається. Родився в Росії. Вырос в России. Я говорю на русском, я думаю на русском языке, я русский. Я хочу помочь своей родине. Занимался этим и делал это, помогая российским спецслужбам именно в силу своих идеологических убеждений. Під час обшуку в нього було вилучено мобільні телефони, а також комп'ютерну техніку з доказами передачі інформації російським спецслужбам. Наразі затриманому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 111 «Державна зрада» Кримінального кодексу України. Четверо дітей загинули в пожежі у Черкаській області. Пожежники викликали сусіди, які помітили вогонь на покрівлі хати. Вогнеборці 2 години гасили полум'я, і лише коли почали розбирати завали, знайшли тіла дітей від 8 до 2 років. Поліція вже з'ясувала, що мати затопила піч, закрила дітей у хаті, а сама пішла. Негода прийшла в Україну. У 12 областях оголосили штормове попередження. Синоптики повідомляють про сильний дощ, сніг, ожелеті, хуртовини. Причому на більшій частині території країни. Станом на ранок 23 населених пункти лишилися без світла. Найбільше постраждала від негоди Сумська область. У Києві обмежили в'їзд вантажівок до міста, щоб ті не заважали роботі снігоприбиральної техніки. А в міській адміністрації просять і водіїв, і пішоходів бути максимально обережними. На Закарпатті через тривалі дощі затопило 9 районів. Проте рівень води у річках уже спадає. Наші кореспонденти побували у селі Вільхівка, яке постраждало найбільше. Дорога в селі Вільхівка нині під водою. Глибина близько 1,5 метра. Дістатися до своїх домівок люди можуть лише на човнах. Вода почала прибувати в суботу після обіду. Рятувальники човнами вивезли з підтоплених будинків 170 мешканців. Яким був рівень води, видно на стінах будинків. Зараз вже на спад пішла вода. Ночі велика вода була. Будинок Ярослава досі у воді. Меблі в мулі, на підлозі багнюка. Навряд чи сім'я зможе відсвяткувати тут Новий рік. Разом з дітьми та дружиною поки що живуть у батьків. Тепер мешканці бояться різкого похолодання, яке прогнозують найближчим часом. Така у нас була вода. Ось так води було. 70 сантиметрів хаті. Ми піднімали, що могли, але вода робить своє. Дивіться, як здувало все то. Наша хата вже 50 років будинку, це ще дідок будував, та вона може розсипатися. Що ми будемо, де ми будемо жити з дітьми, куди ми підемо, як, де ми будемо? За даними сільського голови, у Вільхівці підтопило понад 200 подвір'їв. Жителі влаштували акцію протесту, перекрили рух на трасі Мукачево-Рогатин. Кажуть, воду потрібно відкачувати, а техніки немає. А ще вимагають побудувати нову дамбу, яка могла б стримувати річку. Ніхто нікуди не перейде, доки не прийдуть насосні, доки не будуть відкачувати воду. Там уже вода впала, а у нас у будинках вода стоїть. До протестувальників приїхав районний керівник рятувальної служби. Каже, з дамбою не допоможе, а ось техніку для відкачування води вже попросили в сусідніх районах. Визвали ми додатково ПНС-ку мощну із Хуста. На даний момент 16 рятувальників, тут 3 одиниці техніки, 6 мотопомп. Не в цьому одному місці, по цілому Вільхівці. Дорогу люди такі розблокували. Збитки від повені на Закарпатті вже починають підраховувати. В обладміністрації заявили, що рахунок йтиме на мільйони гривень. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. На Львівщині через неправильно встановлений діагноз помер пацієнт. Замість лікувати патологію нирки, чоловікові видалили апендицит. Чому так сталося і хто відповість за фатальну помилку – далі в сюжеті.
Наталя показує будинок у центрі села Словіта, де жив її брат. Два тижні тому його не стало. Жінка розповідає, Андрій Садовий рік був у зоні АТО. Звідти повернувся живим, а виною всьому лікарська помилка. Нещодавно братові стало погано. Швидка привезла його до лікарні в місті Глиняни. Взяли аналізи в нього і кажуть, що тебе болить? Він каже, взаді мене болить, показує. І доктор каже, пане, апендицит. Наталя хотіла перевести брата до львівської лікарні, але лікар наполіг на негайній операції. Після неї, каже жінка, братові тільки гіршало. Переправити Садового до стаціонару у Львові вдалося тільки на п'ятий день. Там він і помер від хвороби нирок. Його можна було врятувати, якби завести до Львова. Вчасно? Вчасно, так, а не 5 днів тримати. Чому так сталося? Наша знімальна група особисто спробувала дізнатися в хірурга, який оперував чоловіка. Лікар заборонив себе знімати. Поза камерою розповів, своєї провини в трагедії не бачить. Мовляв, у пацієнта була рідкісна патологія – аневризма правої ниркової артерії. Встановити правильний діагноз в Глинянській лікарні не змогли б. Там немає потрібного обладнання, каже головний лікар хірургічного відділення у Львові. Ті речі досить важко діагностувати. Скажемо, вони потребують спеціального обстеження, це ангіографія, це відповідно магнітно-ядерний резонанс, який міг би при відповідному режимі ангіографічному запідозрити. Юрій Шаваров додає, смерть Андрія Садового – це трагічний збіг обставин, адже під час проходження медкомісії перед виїздом в зону АТО патологію теж не виявили. Випадковість чи ні, уже з'ясовують правоохоронці. Здійснюється досудове розслідування та встановлюються всі можливі факти даного кримінального правопорушення. В подальшому буде призначена судова медична експертиза для встановлення причин смерті. Довести, що причиною смерті пацієнта стала помилка лікаря, складно, кажуть юристи, адже часто медекспертизу проводять колеги-медики. Та й інформація про хворобу в медкарті мізерна. Не всі вносять інформацію в медичну картку. Експерт бере для вивчення і каже, тобто, тут два речення, я з цього не зможу зробити висновок. Що було в нього, який імовірний діагноз? І чи лікар правильний поставить діагноз? Утім, якщо правоохоронці провину лікаря доведуть, йому загрожує до 2 років в'язниці. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер. Башару Асаду доведеться постати перед міжнародним судом. Про це в інтерв'ю французьким телевізійникам заявив Еммануель Макрон. Попри це, президент Франції вважає, щоб досягти свого сирійської позиції, потрібно сісти за стіл переговорів із представниками уряду. Також Макрон зазначив, що головне завдання Франції у Сирії – це ліквідація ІДІЛу, а не витіснення військових Асада. Башар Асад – це ворог сирійського народу. Йому доведеться постати перед міжнародним судом. Мій ворог – ІДІЛ. Щойно міжнародна коаліція витіснила ісламську державу з Іраку. 9 грудня прем'єр країни проголосив перемогу над ІДІЛом. За моїми підрахунками, до середини, максимум до кінця лютого, ми остаточно звільнимо Сирію. Понад 200 мільйонів доларів витратить США на облаштування своїх військових баз у Європі. Наступного року американці планують звести ангари для літаків та інші військово-повітряні об'єкти в Ісландії, Норвегії і в більшості країн Східної Європи. Це частина постійної ініціативи щодо стримування російської агресії. Британці передумали щодо Брекзиту. За даними соціологічного дослідження, замовленого виданням Independent, 51% громадян Британії хочуть залишитися у складі Євросоюзу. Вийти з Євроблоку прагне тільки 41% опитуваних. Інші досі в роздумах і не визначилися. Проте, схоже, вороття немає. Минулого тижня лідери країн ЄС та Британії домовилися про перехід до наступного етапу переговорів щодо Брекзиту. Росіяни скучили за імпортними делікатесами. Напередодні свят влада дозволила завозити шпроти з Естонії та Латвії. Федеральна служба із санітарного нагляду нібито провела додаткову перевірку і постановила, що балтійські шпроти росіянам їсти можна. Раніше завозити будь-яку рибну продукцію з Естонії та Латвії було заборонено в рамках продовольчого ембарго. Це табу Росія запровадила у 2014-му у відповідь на санкції Євросоюзу за анексію Криму і війну на Донбасі.
Черговий історичний рекорд встановив біткоін. На біржі у Чикаго за одиницю криптовалюти сьогодні давали понад 20 тисяч доларів. Лише за рік вартість цифрових грошей зросла у 20 разів. У січні один біткоін можна було придбати за 1000 зелених. Нині криптовалюта активно входить у вжиток по всьому світу. Приміром, в Австралії вже протестували електронну систему швидкого розрахунку біткоїнами, а минулого тижня у Болгарії за ці цифрові гроші купили металообробний завод. Навколо світу за 42 дні. Це новий рекорд французького яхтсмена. Він найшвидше обігнув земну кулю наодинці. Секрети успіху відважного моряка та як його зустрічали вдома – дивіться далі. 42 дні, 16 годин, 40 хвилин і 35 секунд. Ще рік тому це були недосяжні цифри. А тепер новий рекорд навколосвітнього одиночного плавання – Гамбурга до Шанхаю. Марафон завдовжки 12 тисяч кілометрів. Чоловік розпочав забіг іще 9 місяців тому. Здолав і російські морози, і піщану бурю в Китаї. Його не зупинили навіть травми ніг. Тепер він на візку на період реабілітації. За час свого марафону бігун встиг зносити 40 пар кросівок. Якими б не були труднощі, з ними можна впоратися. Ви думаєте, що коли обидві ноги зламані, виходу немає? Мене вмовляли зупинитися. Ніхто б не засудив мене за це, адже на той момент я вже здолав понад 11 тисяч кілометрів. Але я не відступив і пробіг найдовшу дистанцію за маршрутом шовкового шляху. Свято кольору та світла. На Коста-Риці відбувся традиційний світловий фестиваль. Вулицями столиці Сан-Хосе пропливли дракони, принцеси та інші казкові персонажі. Все це підсвічене яскравою ілюмінацією. Зазвичай на фестиваль з'їжджаються мільйони відвідувачів з різних країн. Для костариканців ця подія – символ початку новорічних свят. Дві сотні французів-сміливців вбралися у костюми Санта-Клаусів і пішли купатися у крижаній воді. Дійство проходило у Ніці на узбережжі Середземного моря. Долучився навіть мер міста. Після купання продовжили святкувати на пляжі. У Ніці такі запливи – давня традиція. Вперше їх почали влаштовувати ще півстоліття тому з нагоди початку зимових свят. А в Брюсселі влаштували благодійний концерт і ярмарок для української малечі. Місцева діаспора збирала гроші на подарунки для дітей загиблих воїнів АТО. Більше розкажуть мої колеги. Спальний район Брюсселя. Тут в українській церкві можна і новорічні подарунки прикупити, і смачно повечеряти. Надзвичайно смачно. І голубці, і вареники, і борщ, і наполеон, і медяничок, і сили. Усе приготували організатори. Внесла свою лепту і головний натхненник свята Катерина Згадзай.
Сьогодні я приготувала сама два Наполеона. Катя в Бельгії вже 12 років. До благодійності долучилася під час Євромайдану разом з об'єднанням українок Бельгії. Ми хочемо заробити денег для подарунків на Рождество для дітей, які втратили папу або маму на війні. Торгують на ярмарку українським крамом, вишиванками, намистом. Є прикраси, які зробили українські діти-аутисти. Ось такі декоративні шпильки. Прикрасу. І ще я купила такий дзвіночок для свого колеги. Ось намисто на шию. Ручної роботи. Сувеніри та вироби переважно ручної роботи місцевих майстрів і художників. Народні ікони на склі, тут різдвяні ангели з деревом життя. І я такі речі готую чисто на ті ярмарки. І для бельгійців дуже люблять трохи тої екзотики. У більшості бельгійців, які прийшли на ярмарок, є родичі в Україні. Але деякі просто зазирнули, проходячи повз. Ні, нічого не знаю про Україну. Побачив, що буде концерт традиційний, а я люблю фольклор. У мене дружина українка, і я зазвичай ходжу з нею на всі заходи громади. Зима – хороший час подумати про нужденних. А ще мені дуже подобається їжа. Традиційні страви організатори продали всі. Загалом 400 вареників, 100 голубців, 10 літрів борщу і вдвічі більше глінтвейну. Завершився ярмарок концертом. Для відвідувачів лунали народні та різдвяні пісні у виконанні українського фольклорного ансамблю. За вечір організаторам вдалося зібрати понад 2 тисячі євро. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Сфірідонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Благодійний ярмарок до новорічних свят влаштували і в Сумах. Близько 20 майстрів хендмейду пропонували відвідувачам купити смаколики, прикраси, новорічні іграшки. Для малечі влаштували майстер-класи з виготовлення іграшок і святковий концерт. Торговані на ярмарку кошти підуть на подарунки дітям-сиротам. Це дуже важливо, да? Це стимулює робити добро, добру справу, допомогти діточкам, які залишилися без батьків, зробити маленький вклад в таку добру справу. Частина зібраних коштів буде направлена на подарунки до Різдва дітям, які перебувають в центрі соціальної реабілітації, діти області нашої. Це діти, які з неблагополучних сімей або діти-сироти, у кожних з них своя історія. Happy Cheese Day. У Києві напередодні пройшов фестиваль сиру. Українські фермери презентували понад 200 різновидів цього продукту. Скуштувати їх приїхав і один із найвідоміших світових майстрів сироваріння. Тож, чи можуть українці скласти гідну конкуренцію європейським виробникам, розкаже наш кореспондент Даніл Снісар. Запашні різнокольорові, з горіхами та кропивою, або ж без жодних домішок, лише з молока та закваски. Від розмаїття сирів розбігаються очі. І виготовили їх не закордонні майстри, а звичайні українські інженери та бухгалтери, які вирішили довести. Вітчизняний чеддер, моцарела та пармезан можуть бути не гірші за європейські. Это маленькие крафтовые производители. Крафт – это ручная работа. Это сыры, которые сделаны вручную, с любовью, из молока животных, которые, как правило, на свободном выпасе. Полностью из натуральных ингредиентов. Мы не допускаем, мы тщательно отслеживаем, мы не допускаем здесь каких-то промышленных производств. Поціновувачі цього кулінарного мистецтва кажуть, крафтові сири українського виробника від імпортних відрізняє хіба що ціна, яка іноді в рази нижча. Ми з чоловіком кілька років тому купили ферму та зайнялися козами та коровами. Дуже багато людей, котрі приходять до нас і говорять, що ми таких сирів навіть у Європі не коштували. Нашим фермерам вдалося здивувати навіть гуру у світі сироділля, автора кількох кулінарних бестселерів, канадського майстра Девіда Ешера. Від українських сирів він у захваті. Ваші крафтові виробники виконують свою роботу на відмінно, смакують вироби так само добре, як і європейські. Без сумніву, деякі авторські сири мають усі шанси бути визнаними у світовій кулінарії. Більшість сирів виготовлена з козячого молока, розповідають фермери. Дехто спеціально привозив тварин з-за кордону. Це все робиться як з нуля. Нет ніяких добавок. Здесь нет солі, здесь нет перця, здесь нет ореха, нічого. Здесь чисте молоко. Фермери кажуть, продукт не може коштувати дешевше, ніж вартість молока. А для виготовлення одного кілограма сиру його потрібно щонайменше 10 літрів. Даніл Снісер, Василь Миновщиков, новини телеканал «Інтер».
Ну, а в нашої інформаційної команди свої приготування. Результат представимо о 17:40. Легкого усім понеділка.